Вітаю всіх наших глядачів. Підбиваємо інформаційні підсумки 7 листопада. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Розвиток області, Єврорегіон, Карпати. Як вберегтися? Час застуд. Духовний край, Афонський, Стариці, Закарпаття. Диво-дерево, шалена сакура. Починаємо випуск з новин з передової. Минулої доби збройні формування Російської Федерації та її найманці 10 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил і заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 міліметру, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-служба операції об'єднаних сил. Осколкові поранення отримали 4 військовослужбовців ЗСУ, втрат серед особового складу не зафіксовано. Цими днями Кабмін презентував проєкт бюджету на 2020 рік. Представляючи державний кошторис, прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив, що це бюджет розвитку держави і безпеки людей. Та чи справді це так? Оцінюючи проєкт бюджету, експерти наголошують, що в ньому зменшено кількість коштів, передбачених для субсидіальних програм. Він не враховує очікування позитивних змін у соціальній політиці, які бажано було виконати, враховуючи побажання простих громадян. Передовсім йдеться про соціально вразливі верстви населення, пенсіонерів, інвалідів, чорнобильців тощо. Цікаво, що майже всі уряди України називали свої кошториси бюджетами розвитку. Хоча, презентуючи бюджет на 2020 рік, прем'єр Гончарук говорив, що третина кошторису – обслуговування держборгу, ще третина – соціальні виплати, а власне на розвиток виділено мізерну частину. Кабінет міністрів вирішив взяти кредит у Європейського інвестиційного банку в розмірі 450 мільйонів євро. Гроші підуть на будівництво об'їзної дороги біля Львова та ремонт траси Київ-Одеса. Міністр інфраструктури Владислав Криклій у Фейсбуці написав, що кредит розрахований на 15 років. Загалом у 2020 році уряд збільшить видатки на ремонт доріг. Першочергово ремонтуватимуть автотраси, щодо стану яких вже давно є питання. «Укртрансгаз» провів модернізацію газовимірювальної станції «Гребеники», що на Одещині. Вона дозволить здійснювати постачання газу з Молдови та Румунії у випадку, якщо Росія перекриє транзит газу з 1 січня 2020 року. Станція здатна забезпечити постачання близько 4 мільйонів кубометрів газу в реверсному режимі. У звичайному вона транспортує до Молдови 70 мільйонів кубометрів газу на добу. Нагадаємо, контракт між Україною і Росією щодо газу закінчується 31 грудня 2019 року. Росія заявила про дві умови для нового контракту з Україною. Україна має відмовитися від судових позовів, йдеться про 22 мільярди доларів, і поновити закупівлю газу з Російської Федерації. Голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв уже заявив, що не збирається поняті простіть Росії цю суму. В Міненергетики ж заявили, що новий договір з Росією потрібен, але можна й обійтися без нього. Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна» цими днями в обласному центрі організувала медіа-сніданок. Головна тематика зустрічі – це державна програма розвитку Карпат. Згадали і про проекти, які вже реалізовані. Більше про зустріч у сюжеті далі. Розвитку Карпат присвятили медіа-сніданок в Ужгороді. Представники Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна», яка з 2007 року популяризує історико-культурний, природний та туристичний потенціал української частини Карпатського єврорегіону, це 4 області – Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька – розповіли про те, що зроблено у Закарпатті. У вас такого конкурсного підходу не було і якихось програм, які би давали підтримку фінансову малим ініціативам громад в Карпатах, не існувало. Вже другий рік поспіль така програма існує, і ми загалом підтримали 19 проєктів із Закарпатської області, 10 минулого року, 9 цього року. Ви можете поїхати в Турі-Еремети, ви можете поїхати в Сваляву, ви можете поїхати в Рахів, ви можете поїхати в Колочаву і подивитися власне на власні очі, що зроблено. Взаємодія, мережі співпраці, підвищення рівня і спроможності громад як у малих, так і масштабних проєктах і, власне, їх фінансування – такі основні напрямки діяльності асоціації. У центрі уваги – збереження і промоції автентичної карпатської культури. Ми всі думаємо, що ми купуємо магніт, виготовлений в Ясінях, наприклад, але реально це made in China. Ми
хочемо приїхати на місце і побачити то автентичне, що збереглося. Ми хочемо зайти в ресторан і з'їсти скоріше банош, ніж салат «Цезар». Для того, щоб взагалі якось змінити трошки бачення громад щодо того, що автентична культура – це те, чим треба пишатися, а не навпаки якби приховувати. І то, що може бути якби потенціалом розвитку і рушієм розвитку, а не якимось там таким додатком. Це те, що ми намагаємося робити. Виноградарство і виноробство, мед та бджільництво, а також вівчарство у пріоритеті промоції краю. Забезпечити ритмічність фінансування цих проєктів, і зараз ми над цим реально працюємо. Державна програма розвитку Карпат, вперше вона була прийнята, яка була узагальнена від всіх пропозицій всіх областей, в тому числі Закарпатської, Львівської. Всі нам надали ключові свої проекти, які потрібні для того, щоб Карпатський регіон розвивався комплексно і високими темпами. Та, на жаль, на даний момент ми не маємо на неї фінансування з державного бюджету. Тому наразі Міністерством розвитку громад та територій України ініційовано залучення коштів інших міністерств та програм, як українських, так і європейських, саме на розвиток гірських регіонів. Найближчим часом буде оголошений конкурс проєктів на 2020 рік до 12 мільйонів гривень для розвитку інфраструктури та економіки. Як підживити інструментами органи місцевого самоврядування, які знаходяться на території Карпатського регіону, ми вже знаємо. Ми інституційно готові писати якісні проєктні заявки, і ми готові до запуску на території Закарпатської області більшого механізму, ніж просто карпатські ініціативи. І я знаю, що на сесії обласної ради готується програма дофінансування проєктів місцевого розвитку, щось на зразок ДФРРа. Денис Ман зауважив, що з боку обласної влади і надалі працюватимуть у напрямку активізації ініціативних груп у гірських районах краю, підтримки проєктів як організаційної, так і фінансової. Влада Ужгорода прозвітувала про надходження до міського бюджету за 10 місяців протягом січня-жовтня 2019 року. До загального фонду бюджету міста Ужгород надійшло 786 мільйонів гривень податків і зборів. Приріст надходжень до загального фонду у порівнянні з січнем-жовтнем 2018 року склав більше 122 мільйонів. Найвагомішим джерелом надходжень до бюджету міста залишається податок на доходи фізичних осіб – більше 502 мільйонів гривень. Глава ДМС України Максим Нефьодов цими днями провів брифінг для журналістів. За його словами, Державна митна служба впродовж наступного року капітально відремонтує 16 пунктів пропуску. На це планується витратити 488 мільйонів гривень. Найближчими роками, стверджує він, в Україні відремонтують та побудують низку пунктів пропуску. Суттєва реконструкція очікує на КПП «Ужгород». Тут робитимуть нову об'їзну дорогу, у планах інтерконект зі словацькою стороною, також будують склад для вилученого майна. Також посадовець запевнив, що й вбиральні на пунктах пропусків будуть приведені у відповідність до норм, бо, мовляв, щодня отримує жахливі світлини вбиралень з Чопського КПП. Верховний суд залишив в силі вирок киянину, через якого на Закарпатті в аварії загинули троє людей. Ще в січні 2017 року двоє студентів із Закарпаття, які навчаються у Львові, вирішили поїхати додому, скориставшись відомою інтернет-системою пошуку попутників. Вони підсіли в автомобіль «Шкода», яким керував 29-річний киянин. В автомобілі також була 25-річна дружина водія. Вже на території Закарпаття, у Воловецькому районі, як запевняє слідство, водій «Шкоди» перевищив швидкість, не впорався з керуванням. На повороті автомобіль винесло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся з вантажівкою ДАФ. В результаті аварії дружина водія та один із закарпатських студентів загинули відразу. Згодом в лікарні загинув ще один 21-річний студент-пасажир. Слідство та судові перипетії тривали понад рік. Водія було затримано і він перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Лише в серпні 2018 року Воловецький районний суд визнав водія автомобіля винним у цій страшній аварії і присудив 7 років позбавлення волі, але його адвокати подали апеляцію. Як повідомили в прокуратурі Закарпатської області, лише зараз вже Верховний суд, як суд останньої інстанції, визнав вирок Воловецького суду цілком законним.
В обласному центрі п'яна жінка напала на поліцейського. Вночі ужгородські правоохоронці виїхали за повідомленням про домашнє насильство на вулицю Декабристів. 38-річна місцева жителька не зраділа копам і, перебуваючи в нетверезому стані, нанесла тілесні ушкодження співробітнику поліції. З цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 342 Кримінального кодексу України. Наразі з Ужгородкою працюють правоохоронці, які з'ясують всі обставини події. Найближчим часом в Україні можуть скасувати необхідність підписання документу про згоду на обробку персональних даних державними органами влади. Відповідний законопроект схвалив та скерував до парламенту Кабінет міністрів України. Про це повідомив Дмитро Дубілет, зазначивши, що у випадку ухвалення законопроекту українцям не доведеться за кожної взаємодії з органами державної влади давати згоду на обробку персональних даних. Політик зазначив, що в українському законодавстві недостатньо чітко описано механізм згоди на обробку даних. В основі запланованого законопроекту – європейська практика та механізм обробки персональних даних. З настанням холодів збільшується ризик захворіти на грип чи застуду. Тим паче, що щороку віруси мутують, і захиститися від них непросто, але можливо. Про те, як вберегтися від небажаної хвороби, про методи лікування та профілактики та про дієвість вакцинації дізнавалася Ірина Марків. Восени традиційно розпочинається сезон застудних захворювань. Зниження температури повітря, волога та похмура погода, дощі – все це є сприятливим середовищем для розвитку вірусів. Тож, як оберігаються від грипу мукачівці та чим саме зміцнюють свій імунітет, зараз дізнаємось. Стараємося лімони такої, знаєте, лімон з чаєм, цукром жінка засипає лімон. Ну так. Більше гуляти на свіжому повітрі, целебні чаї, імбір, лимон, що там ще з м'ятою, малина. Ну, я прихильник таких народних методів, таблетки не вживаю. Ну, я знаю яблуки, ну, які є фрукти, по можливості покупаємо, їдимо. Ну, а взагалі-то я читала, чеснок, лук треба употребляти, хороші антисептики, ну і защита від грипу і простуди. Я, ну, вітамінами, лимон. Часник, ефіноцею приймаю. Вітаміни, звісно, я БАДи приймаю, ну, виходить, осінню і ранньою весною, тому що авітаміноз. Тому я приймаю БАДи. Я не боліла, мабуть, вже років 15. Так, чесно говорю, тому мене ніякий грип не бере. Ну, дочекалися зими, осені і... Маємо підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання. Ну і ніколи не застраховані ми від грипу. На цей рік епідемію нам ще не спланували, не спрогнозували, але ми всі знаємо, що це одна із респіраторних інфекцій, яка перебігає важче, частіше дає ускладнення і являє собою більшу небезпеку, ніж звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш вразливими до вірусних інфекцій є діти. Якщо ж ви помітили за своєю дитиною наступні симптоми, то обов'язково зверніться до лікаря. Зазвичай респіраторні інфекції вони проявляються підвищенням температури, кашлем, катаральними явищами, там, слизові виділення з носа, чихання, неприємні такі відчуття в горлі. Можливо, бути кашель вологий зразу із-за того, що секрет в носоглотці. Але якщо ми будемо говорити про грип, то це набагато серйозніші уже такі прояви, і температура вище 39-40, сюди приєднуються і м'язеві болі, і виражений головний біль, і різка слабість, і відмова від їжі. Щоб вберегтися від грипу, недостатньо уникати великого скупчення людей і контакту з ними, і навіть захисної маски. Найважливішим засобом захисту є вакцинація. Від грипу єдиним... засобом захисту є вакцинація. Всі люди старше 6-місячного віку абсолютно повністю мають покази до вакцинації від грипу. Особливо, як у нас там декотрі батьки кажуть, що моя дитина там має або якийсь гемоглобінчик низький, або якісь
легеневі там астматичні якісь там прояви або алергіка. Цим дітям особливо показана вакцинація. На рахунок безпечності вакцини я ще ні разу за 20-30 років не зустрічалася з ускладненнями від вакцинації проти грипу. Вакцина у нас є і, в принципі, в вільному продажу і не є така дорога в аптеках. І грамотні тепер уже умови доставки, вони дають і контейнер, і можна привитися у сімейного лікаря. Специфічної терапії для лікування вірусної інфекції немає. Лікар рекомендує. Загальна терапія, яка допомагає як можна скорше вивести віруси з організму, тобто багато пити, як можна легше полегшити стан, полегшити інтоксикацію, також само багато пити. На рахунок дієти не заставляти хворого їсти, краще поголодати, особливо обмежувати білкове навантаження в раціоні. І симптоматичні, якщо дуже болить голова, якщо дуже висока температура, дітям і дорослим я рекомендую тільки препарати ібупрофена і парацетамола, ніяких аспірінів, особливо для дітей вони є небезпечними. Щодо антибіотиків, то варто від них відмовитись. Антибіотики категорично я не раджу призначати, особливо самостійно. Тому що антибіотик на всякий случай, він абсолютно ніколи не запобігне вторинним ускладненням, а навпаки може їх прискорити. Тому що, по-перше, антибіотик сам алергізує організм, що знижує імунітет. Антибіотик вбиває свою мікрофлору, яка теж виробляє багато імунних всяких компонентів. А антибіотики ні. А чому? Антибіотики дуже шкідливі для мікрофлори. Ні, антибіотики ні, допустим, каплі в нос іноді. Дуже важливо дбати не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я оточуючих вас людей. Тому, якщо ви захворіли, краще залиштеся вдома. Більше бути на відкритому повітрі, старатися ту одну зупинку. Мукачево то не є великий город. Тобто одну-дві зупинки краще пройтися пішки, тому що знайти вірус на вулиці – шансів дуже мало, і знайти його в магазинчику теж. Не ходити по великим тепер супермаркетам, не блукати, а зайти в АБЦ, купити скоренько те, що вам треба, вертатися додому. І постійно мити руки, тому що цей вірус, він хоч і повітряно-крапельний, але передається із руками. І якщо ви хворі, залишайтеся вдома. Тож прислухайтеся до порад лікаря, бережіть себе і будьте здорові. А далі говоримо про гідрологічну ситуацію на Закарпатті. Минулої доби вдень по області пройшли невеликі дощі, найбільш інтенсивні в басейні Тересви. На більшості річок пройшли максимальні рівні. На річці Тиса невисока паводкова хвиля добігла селища Вилок. Там формується максимальний рівень. В нижній течії Латориці після незначного перериву відновилось підвищення рівня за рахунок добігання другої паводкової хвилі. І протягом дня 7 листопада сформується максимальний рівень в межах корінного русла. Протягом доби очікується хмарна погода, часом дощі. На річках продовжиться зниження рівнів води. В Ужгороді презентували книгу про відомого закарпатця і єрос-хімонаха Аввакума Вакарова. Презентація видання, підготовленого до друку Міжнародним інститутом Афонської спадщини, відбулася в рамках міжнародної наукової конференції, присвяченої 120-річчю від дня народження отця Аввакума. В заході взяли участь представники Мукачівської православної єпархії та близько 50 вчених з України, Угорщини, Греції, Молдови, Польщі, Росії, Словаччини, Сербії та Чехії. Були там і мої колеги, тож далі більше. Афонський старець із Закарпаття. Єрос-хімонах Аввакум Вакаров і його час. 1899-1972. Таку назву має нова книга, яку видано Міжнародним інститутом Афонської спадщини. Презентація видання відбулася в Ужгороді у рамках міжнародної конференції, присвяченої 120-річчю від дня народження старця. В 47-му году вона ще насчитувала 180 монахів. В 56-му году вже 75. В заході взяли участь представники Мукачівської православної єпархії та близько 50 вчених із України, Угорщини, Греції, Молдови, Польщі, Росії, Словаччини, Сербії та Чехії. Серцевиною сьогоднішньої конференції – це є презентація книги про нашого земляка, схій і романаха Аввакума Вакарова.
Його ім'я практично невідомо для закарпатців. Можливо, дехто чув колись його ім'я, але зараз воно відкрите в великій книжці, публікації і в тих доповідях, які сьогодні прозвучали на конференції. Ми познайомилися з своїм земляком. Для нас, оказується, це є така дуже видатна людина, яка багато років, все життя своє посвятив служіння Богу на Святій Горі Афон. На захід завітали й автори книги. За їхніми словами, робота над виданням тривала майже 2 роки. Це був час щоденної клопіткої праці. Пошуки в архівах, збір відомостей по крупицях. Книга складається з 30 глав і містить 336 сторінок з текстом, а також окрему вкладку з більш ніж 70 рідкісними фотографіями з архівів священного кіннота, Афона та святогірських монастирів. Єросхімонах Аввакум Вакаров – це був видатний подвижник закарпатський, який зробив великий внесок в збереження афонської духовної спадщини на Афоні і для збереження Пантелеймонівського монастиря на Святій Горі, в якому він подвизався 46 років і який він представляв на всіх офіційних заходах з королями, з членами уряду, патріархами і так далі. Дана конференція є фактично традиційним науковим заходом, який проводить наш науковий центр імені архімандрита Василія Проніна Мукачівської єпархії. Це вже, здається, 5-та або 6-та конференція. Раз у 2 роки ми проводимо такі наукові заходи. Це вже 2-га конференція, яка присвячена темі Афону. Бере в ній участь в різній формі більше 10 країн, 12 чи 13 країн світу, досить широке представництво. Тематика стосується безпосередньо зв'язків Закарпаття із Горою Афон, також іншим питанням історії церкви, не лише православної церкви, а греко-католицької, католицької. Учасники конференції кажуть, через призму життєпису закарпатського і афонського старця Аввакума детально розкривається історія відродження православ'я на Закарпатті на початку ХХ століття. Історія Афона та Пантелеймонова монастиря, а також розповідається про роль закарпатців у збереженні цієї афонської обителі. В Мукачеві впродовж 9-11 листопада вшановуватимуть покровителя міста – Святого Мартина. Програму обіцяють насичену – тематичні фотозона та гастролокація зі смаженими яблуками та гусками, каштанами, медом та вином у центрі міста. Відкриття перед ратушею першої бочки молодого вина і традиційна ліхтарикова хода йдеться у повідомленні. У неділю 10 листопада в кафедральному костелі Святого Мартина відбудеться урочисте богослужіння. Крім того, у 3 найбільших соборах міста проведуть фестиваль духовної музики «Мартін Мюзик Фест». Духовні твори виконуватимуть місцеві та закордонні хори. У Мукачеві знову квітне шалена сакура. Вже традиційно на площі Федорова, не за графіком, на гілочках де-не-де з'явився рожевий квіт. Для мукачівців подібне явище вже не дивина, адже дерево цвіте навіть взимку. А от туристи, побачивши таку картину, реагують по-різному. Більше про диво дерево – далі. За кілька тижнів до зими у Мукачеві почала квітнути шалена сакура. Таку назву дерево отримало через свою здатність розпускатися рожевими квітами у непритаманний для цього час. Мукачевці такому явищу вже не дивуються, адже, кажуть, звикли спостерігати за квітінням навіть у розпал зими. Повністю вкрита жовтим листям, проте з рожевими квітами. Сакура, що росте на площі Федорова, вже не перший рік вражає туристів та містян своєю поведінкою. Навесні вона традиційно цвіте найперше, а в інші пори року, коли їй заманеться – листопаді, грудні або навіть січні. Ну, то, що зацвіла сакура, я вже бачила. Ну, це класно, що на Закарпатті ще вся теплота. Я цим, ну, що я можу ще пояснити? Клімат міняється, люди міняються, все внутрі міняється, все ззовні міняється. Все стає не у саму кращу сторону. Це диво, це класно. Але це так не має бути. Хтось пояснює це аномальне явище банальною зміною клімату, хтось – справжнім мукачівським дивом та чудовою приманкою для туристів. Ну, якщо чесно, трошки в шокові, але реально така незвичайна подія, то для Мукачева, ну, як сказати, що типу, дуже приємно, звісно, але трошки наші умови погодні не сприяють, але все-таки дуже приємно бачити отаке от природне явище. Тим більше, що таке явище от з кожним роком приваблює все більше і більше туристів в наше місто, і це не може не радувати.
Мукачівці кажуть, диво-дерево їх зовсім не лякає, навпаки, додає настрою, адже тільки у нашому місті, незважаючи на пору року, можна завжди насолодитися рожевим квітом японської вишні. Таким повідомленням я завершую інформаційну програму «Час», а вже завтра у випуску говоримо про таке. В занедбаному стані привокзальна площа, ампутація ноги ціною в життя, допомога в реабілітації. Більше новин на нашому офіційному сайті та на сторінці М-студіо у Фейсбуці. Шукайте нас за координатами, які бачите внизу екрану. Я ж кажу вам до побачення. На все добре.